Щомісячно в Україні реєструють рекордну кількість кримінальних проваджень про шахрайство – майже 7 тисяч. За перші 4 місяці 2023 року правоохоронці зареєстрували більше таких кримінальних проваджень, аніж за весь 2021 рік. Шахрайські схеми постійно видозмінюються, еволюціонують, а в руки шахраїв потрапляє все більше потенційних жертв. У цьому випуску CBN ви почуєте про найпопулярніші схеми інтернет-шахраїв та дізнаєтесь про те, як уникнути небезпеки від їх злочинних дій. По дзвінки від імені представників банків і по фішингу. Злами акаунтів, прохання про допомогу, отримання допомоги від держави. Це основні, які трапляються найбільш часто. Випадки з приводу шахрайств кожен день реєструються. Тим більше, на даний час подати звернення можна електронно на офіційному сайті кіберполіції. Подати звернення, і воно буде в подальшому розглянуте та зареєстроване. Інспектор відділу протидії кіберзлочинам розповідає про дві найпопулярніші шахрайські схеми сьогодення. Найбільш поширені шахрайські схеми на даний час – це виграші призів. Це стосується ситуації, коли невідомі особи телефонують і розповідають людям, що вони виграли певну суму грошових коштів, при тому не приймаючи участь в таких розіграшах. І для отримання цього виграшу вони запитують персональні дані, можливо, дані банківських карток, або пропонують здійснити оплату за їхні послуги, або здійснити оплату певний відсоток від виграшу для отримання, але в подальшому виграш не отримується. Також популярною серед шахраїв схемою стала «Ваш родич у біді». «Ваш родич у біді» стосується телефонних дзвінків, коли невідомі особи можуть представитись або працівниками поліції, або працівниками певних медичних установ і розповідають, що ваш родич, близька людина або просто знайомий перебуває в ситуації, коли йому терміново потрібні грошові кошти для вирішення певних питань. Треба покласти слухавку, зателефонувати цій особі, за яку сказали по телефону, запитати в нього, де він перебуває, яка в нього ситуація, чи дійсно потрібні йому кошти. В більшості випадків ця людина навіть не знає, що з приводу неї телефонують і прохають про перерахунок грошових коштів. Часто певні невідомі особи можуть надсилати смс-повідомлення з проханням позики грошових коштів, але так само не варто швидко перераховувати ці кошти. Краще або написати в іншому месенджері, або зателефонувати цій особі, або зателефонувати людям, які на даний час можуть перебувати разом з ним, та запитати. Може бути таке, що акаунт було зламано і від імені цієї особи шахраї запитують про переказ грошових коштів. Свої повідомлення шахраї видозмінюють в залежності від подій сьогодення. Не гребують вони використовувати тему допомоги військовим для власного збагачення. Шахраї просто беруть дані певних військових або сімей військових, які прохали про допомогу в себе на акаунтах в соціальній мережі, змінюють реквізити на свої банківські картки і, видаючи себе за цих осіб, здійснюють розповсюдження інформації в мережі інтернет з приводу збирання грошових коштів на допомогу. Тим самим вони здійснюють шахрайські дії та можуть заволодіти коштами громадян. Також користуються популярністю у шахраїв актуальні запити населення, зокрема, потреба у фінансовій допомозі. Соціальні виплати під час війни. Стосується рекламних повідомлень, можливо, в месенджерах Telegram або просто в мережі інтернет з приводу того, що кожен українець має право на допомогу, на грошове забезпечення від держави, допомога від ЄС та інші. Легенди постійно змінюються. І до такої інформації додається посилання, при переході за яким відкривається сайт, на якому треба залишити дані
свої персональні дані або дані банківських карток. Бувають посилання навіть поділені по банкам. Ви обираєте, який у вас банк, і переходите саме за цим посиланням. Вносите свої дані. В подальшому шахраї, отримавши ваші дані, можуть заволодіти наявними коштами на банківських картках. Разом із розвитком інтернет-торгівлі та частого використання її зручностей та переваг виросла і кількість ошуканих покупців. Продаючи невідповідні до опису товари або взагалі не відправляючи замовлення, псевдопродавці ошукують громадян. Про цю практику та методи боротьби з нею згадує і правоохоронець. Також окремий вид шахрайств є продаж дешевих товарів з рук в руки. Стосується такої платформи, як OLX, коли на ній відбувається продаж товарів, і ви, як покупець, бажаєте придбати певний товар, спілкуєтесь з продавцем, і він вам повідомляє, що відправляє товар тільки по передоплаті, повній або частковій. Коли ви здійснюєте передоплату, шахраї можуть або відразу вас заблокувати, не відправити нічого та не відповідати на дзвінки, або спілкуються з вами певний час, а потім блокують, або можуть відправити, але відправляють не те, що ви замовляли, або воно може бути з пошкодженнями чи не працюючи. Краще замовляти тільки в перевірених продавців, або там, де вже хтось з друзів замовляв, та замовляти тільки після платою, наприклад, наложеним платежем через нову пошту. Коли ви отримуєте товар, ви його оглядаєте, перевіряєте, і тільки після цього ви вирішуєте для себе, чи здійснювати за нього оплату і забрати його собі. Жертва шахраїв Олексій поділився із нами історією про те, як потрапив до такої шахрайської схеми. Бажаючи вигідно купити фототехніку, він потрапив до рук шахраїв. Деякі люди думають, що шахраї на нападають, як так можу сказати, якщо тільки на людей, у яких є там гроші, статки. Коли я потрапив до шахрайської схеми, у мене була мінімалка, хотів купити фотоапарат. І він коштував 15 тисяч гривень, і на OLX я натрапив на об'яву, що можна купити, це дуже вигідно було тоді. Тож я написав чоловіку, що так і так, я хочу купити. Він окей, створили накладну для нової пошти і відправили мені. І я побачив, що накладна є, але я не перевірив, що вони надіслали чи ні, вони її просто створили. І тому я назаймав грошей і в доларах, і в гривнах. Телефонував і хрещеній, і мамі, і друзям, щоб мені хоч щось скинули, мотався по всьому місту, аби зібрати цю суму і відправити шахраям. Тому що я вже знав, що накладна вже створена. Але потім слухавку ніхто не брав. І коли я телефонував з інших номерів, з мене просто сміялись і знущали. Я звернувся до поліціянтів, звичайно, написав заяву. І от донині я не знаю, що там відбувається, але я сам за допомогою друзів знайшов цих людей, їх номери і все інше, і нічого. І нічого, гроші ніхто мені не повернув. Дуже прикро. Вічно зеленим методом шахрайства правоохоронець виділяє вішинг. Дзвінки від нібито працівників банків або працівників безпеки банків, які повідомляють вам інформацію про нібито махінації з вашими картками. Один із видів шахрайств, які трапляються найбільш часто нам в роботі, це вішинг. Дзвінки від імені представників банків – це коли невідомі особи телефонують, представляючись або працівником певного банку, або працівником Служби безпеки банків України, якщо вони не знають, яким ви банком користуєтесь, та повідомляють вам певну інформацію щодо або блокування ваших карток, або що по вашим рахункам проводяться певні транзакції, про які ви не знаєте, і змушують вас назвати дані банківських карток, такі як номер картки, термін дії, CVV-код, можливо назвати код, який надходить в SMS-повідомленні, можливо це пароль від інтернет-банкінгу, або ваші персональні дані, такі як прізвище, ім'я по батькові та дата народження. Треба терміново покласти слухавку та зателефонувати до гарячої лінії банку, яким ви користуєтесь. Або піти в відділення банку, де вам дадуть відповіді на всі ваші питання. І за потреби ви можете як її заблокувати, свої картки, так і перевипустити їх, змінивши дані та паролі. Більш модерним є інший метод шахрайства – фішинг.
Його використовують для отримання персональної інформації у соціальних мережах. Оригінальність добуття персональної інформації підмічає кіберполісіянт. Також часто трапляються шахрайські схеми з під виглядом фішингових посилань. Це стосується як взламів акаунтів, так і інших інформаційних повідомлень в інтернет-мережі, як і з приводу отримання виграшів, отримання призів, отримання допомоги від держави. Так само може бути у вигляді голосування, коли надсилається в соціальній мережі повідомлення з посиланням фішинговим, переходячи за яким у вас відкривається з вигляду оригінальний сайт або вхід в аккаунт Instagram, але це фішингове посилання, яке зробили шахраї після внесення там даних від облікового запису. Вони отримують ваші дані і можуть зайти в ваш обліковий запис, змінити пароль, змінити прив'язку до номеру телефону або електронної пошти, і в подальшому вони здійснюють розсилку того самого фішингового посилання вашим знайомим та друзям, які так само переходять за цим посиланням, і вони можуть заволодіти ще їхніми акаунтами. Нещодавно у Кропивницькому затримали групу із 5 таких шахраїв, які ошукали щонайменше 84 особи. У 2023 році було припинено діяльність організованої злочинної групи у складі 5 осіб, які систематично здійснювали злам акаунтів в соціальній мережі Instagram з подальшою розсилкою фейкових повідомлень з проханням позики коштів у борг на підконтрольні їм банківські картки. В ході досудового розслідування доведено, що загальна сума збитків сягає 365 тисяч гривень. Правоохоронець наголошує на пильності громадян, бо саме вони вирішують, чи потраплять вони на гачок, чи ні. У разі ж випадку шахрайства звернення до поліції можна подати в онлайн-форматі на сайті Кіберполіції.